1925 рік. Король Георг V править понад чвертю населення всього світу. Він просить свого другого сина, герцога Йоркського, виступити на імперській виставці у Уемблі в Лондоні. Weinstein Company і UK Film Council представляють у співдружності з Momentum Pictures, Aegis Film Fund Molyneux London, Film Nation Entertainment, фільм спільного виробництва CISO Films, Bedlam Productions. Король говорить. Імперська виставка. Стадіон Уемблі, Лондон, 1925 рік. До ефіру 2 хвилини, ваша високості. Сер? Дякую. Мікрофон вам послужить, сер. Впевнений, все буде добре. Ви тільки не поспішайте. Тобі вже час. Доброго дня! В ефірі BBC – національне мовлення та імперська служба зі стадіону Уемблі, де відбудеться церемонія закриття імперської виставки. Його королівська високість герцог Йоркський зачитає послання свого батька, його величності короля Георга V. 58 британських колоній і домініонів взяли участь у цій найбільшій за всю історію виставці. Пам'ятаєте, сер, 3 спалахи, постійний червоний і ви в ефірі. Завдяки новітнішим досягненням техніки на церемонії відкриття його величність вперше звернувся до своїх підданих по радіо. На закритті першого сезону вперше виступив по радіо спадкоємець престолу, його королівська високість принц Уельський. А сьогодні його молодший брат, його високість герцог Йоркський, вперше звернеться по радіо до нації і світу. Я отримав від його величності короля
Лондон, Пікаділлі, будинок 145, 1934 рік. Пустіть дим поглибше в легені, ваша королівська високосте. Гортань розслабляється, чи не так? Паління не лише нерви заспокоює, воно надає впевненості. А зараз, чи не зволить ваша високість люб'язно розкрити свою долоню? Стерилізовані. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Можу я вас попросити їх усі помістити до рота? Вибачте, докторе, чого ви маєте намір добитися? Це класичний метод. Демосфену це допомогло. Це було у Древній Греції. А кому ще? А тепер я попрошу вас почитати багатство слів. Ой. Говоріть, незважаючи ні на що, ваше високосте. Виразніше. Зосередьтеся, ваша королівська високість. Я ледь не проковтнув ваші штуки. Дякую вам, докторе. Це було вельми цікаво. Ваше високосте. Помістіть кульки. Нехай він собі пхає їх куди завгодно. Тік-так, тік-так. Так більше не може продовжуватись. Знаю. Пообіцяй, що це все. Харлі Стріт. Л. Лог. Дефекти мови. Відкриття мосту Харбор-Брідж в Сіднеї. Березень 1933 року. Ей, тут є хто-небудь? Я у вбиральні. А, місіс Джонсон, це ви? Реєстратури у мене немає, вибачте, люблю простоту. Бідняк, що бідністю щасливий, вже багатій. Пробачте, Шекспір, здрастуйте. як справи? Та, ідуть потихеньку. Мені дуже прикро говорити, та ви спізнились. Так, боюся, що так. Де містер Джонсон? Він не знає, що я тут. Так, багатообіцяючий початок. Справа в тому, мій чоловік лікувався у всіх, але безрезультатно. Він зневірився в успіху. Він був у мене. Ви дуже самовпевнені. Я впевнений у тому, хто хоче бути зціленим. Зрозуміло, він хоче. Мій чоловік мусить виступати на публіці. Може йому змінити роботу? Він не може. Він пов'язаний угодою. Так, можна сказати, так.
Що ж, нехай ваш Любчик забіжить до мене. Вівторок мене би влаштував. Розкажіть про нього докладніше, я все обміскую і вирішу, що нам робити. Докторе, вибачте, він не Любчик. Ми ні до кого не забігаємо і ні з ким не обговорюємо своє життя. Це ви приїдете до нас. Вибачайся, місіс Джонсон. Моя гра, моє поле, мої правила. Ха. Вам варто обговорити це зі своїм чоловіком, а потім зателефонувати мені. Дякую, що зайшли. Бувайте. А припустимо, мій чоловік герцог Йоркський? Герцог Йорський? Так. Герцог Йоркський. Я думав, на прийом записаний Джонсон. Вибачте, ваша Високість. високість. Джонсоном він звався під час війни, щоб ворог не дізнався про його участь у бойових діях. Ви вважаєте, що я ворог? Станете ним, виказавши нечемність. Я можу розраховувати на вашу розсудливість. А вже ж. Як ви про мене дізналися, ваше високосте? Рекомендація президента товариства логопедів. Айлін Маклауд. Ах, вона розумниця. Ваш австралійський метод, за її попередженням, незвичайний і дискусійний. Не можу сказати, що це мої улюблені слова. Я вилікую вашого чоловіка, але мій метод роботи потребує довіри і рівноправності. Тут, у стінах мого кабінету і лише. Без винятків. Що ж, тоді. Вівторок, ви сказали? Все ж не подобається мені цей звук. Тато, ми просто занадто повільно їхали. Забрав маму після бріджу. Так, майже весь день за кермом. Сьогодні у мене був незвичайний візитер. Можна вийти за столу? Наскільки незвичайний? Ні, ти мусиш залишитися і слухати нудні розмови своїх батьків. Дякую, тат. І мам. І мам. І мені можна? На зустрічі з Джейн. Ні, з іншої. Доктор. Доктор. Допоможе брату помити посуд. Обов'язково. Так хто ж у тебе був? Навіщо ж в такому разі говорити? Всього лише жінка, котра хоче допомогти чоловіку. О, адже я йду на прослуховування. Моя улюблена п'єса. А є якісь інші? От би дізнатись. Ти всіх здивуєш. Одна з найпопулярніших любительських труп. Спатні. Усе, дівчата, завтра. Глава 4. Політ. Мамо, куди вони полетять? Скоріше б дізнатися. Взяти би полетіти. Пощастило їм. А зараз папа розповість казку. Краще я покажу пінгвіна. Смішно. Та я хочу казку про пінгвіна. Дуже коротко. В одному королівстві жили дві принцеси. Принцеса Елізабет і принцеса Маргарет. Їх папа був пінгвіном. В дитинстві його перетворив на пінгвіна злий чаклун. Це йому було незручно, тому що він так любив обіймати своїх принцес. А це важко, адже всі знають, що у пінгвінів крила оселедця. У оселедця крил нема. Крила у пінгвінів за формою нагадують оселедця. І гірше за все те, що чаклун його відправив на південний полюс. А шлях туди дуже далекий, і якщо не летіти. Діставшись води, він пірнув і поплив в глибині та так швидко, що вже до обіду був у затоці Саутгемптон-Уотер. Там він сів на потяг о 2:30 до Вейбриджа, вийшов на станції Клепхам і дізнався качок, що пролітали, як потрапити в Букінгемський палац. Він поплив гору по Темзі, проліз через зливи, просто шукував кухаря, мама і місіс Уіттакер. Ось так. Дівчата почули, який піднявся переполох, побігли на кухню, відмили його.
як годиться, дали йому макрель і поцілували. І коли поцілували, що ще там сталося? Він став принцем. Короткохвостим альбатросом. Ой. Проте крила у нього були до того великі, що він міг обійняти обох своїх дівчаток. Дівчата, час лягати. Давайте. Конячок поставте в стайню. Швидко, у вас 1 хвилина. Добраніч. Спати. Годувати, чистити і всім спати. А місіс Сімпсон буде? Брат дуже наполягає. Це так серйозно? Ти про її присутність на вечері? Ні, про їх стосунки. Із заміж нею він не може. А вона так. Між іншим, я знайшла дещо дуже цікаве. На Харлі-стріт лікаря. Не обговорюється. Не бажаю більше говорити про це. Тему закрито. У нього зовсім інший підхід. Можу? Так. Пройшла зима у розбратій чаварах під йорським сонцем, літо розквіта. В безодню океану поховались хмари, що небо закривали від страждань. Своє чоло ми лавром увінчали. Дякую. Чудова дикція, містер... Лог, Лайонел Лог. Добре, містере Лок. Але я тут не чую ридань істоти, яка пристрасно бажає стати королем. І я не знав, що Ричард III був королем колоній. Я знаю весь текст. Я вже грав цю роль. Сідні? В Перті. Великий театральний центр, так? Багато ентузіастів. Були чудові відгуки. Так. Що ж, Лайонеле, я думаю, нашій театральній трупі хотілося б більш молодого Річарда. І більш царственного. Дякую. Почекай. Спочатку зовнішню, тепер другу. Ось так. Звідки ти взяла цього лікаря? З обяви в рядках послуги молодим чоловікам. У нього гарні рекомендації. Дере 3 шкіри з бідноти. Берті, а раптом він більшовик. Так, і реєстратури в нього немає. Він любить простоту. А тут Джонсони. Ви можете увійти, містере Джонсон. Лайонел каже, ви тут можете почекати, місіс Джонсон. Або оскільки погода відмінна. Могли би піти на вулицю. Все правильно, Лайонел. Причудово, Віллі. Почекай тут свою маму. Місіс Джонсон. Містер Джонсон, прошу вас. Хочеш цукерку? Віллі гарний хлопець. Не міг вимовити ані слова, коли вперше потрапив до мене. Робота моїх хлопчиків гарні, правда? Прошу, розташовуйтесь де завгодно. О.
Мене попереджено, що не можна близько. Думаю, під час бесіди з принцем треба чекати, що принц запропонує тему. У такому разі ви приречені чекати моєї пропозиції цілу вічність. Так. Що ж. Ну, розкажіть жарт. І- Я жартую завжди невчасно. Може, чаю? Ні, дякую. А я вип'ю, мабуть. Лікування почати не збираєтесь, доктора Лох? Тільки якщо ви зацікавлені в лікуванні. Прошу. Я Лайонел. Мені подобається доктор. А мені Лайонел. Як я мушу до вас звертатись? Ваша високість. І сер після цього. Це занадто офіційно. Я люблю імена. Принц Альберт, Фредерік, Артур, Георг. Як вам Берті? Лише в сім'ї мене так звуть. Чудово. Корисніше тут бути рівноправними. Якби ми були б рівнею, я б був би вдома з дружиною, а не тут у вас. Я прошу вас, не треба. А вибачте, Я думаю, вдихання диму в легені зведе вас в могилу. лікарі кажуть, що це розслабляє горло, Вони ідіоти. посвячені в лицарі. Визнані офіційно. Мій замок, мої правила. Дякую. А найбільш ранній спогад. Що означає це питання? Що ви пам'ятаєте з дитинства? Я прийшов не особисте життя з вами обговорювати. А що вас привело? Мій чортів дефект! Ви трошки запальні. У мене багато мінусів. Коли з'явився дефект? Я весь час таким був. Щось сумніваюся. Тільки не сперечайтесь, це мій дефект. Це моя професія. Я запевняю, ніхто не починає говорити із запинками. Коли ви почали заїкатися? 4-5. Це типово. Тобто, мені сказали, не пам'ятаю, коли не заїкався. В це я вірю. Ви запинаєтеся в своїх думках? Не кажіть дурниць. А коли розмовляєте сам із собою? Кожен з нас іноді базікає сам із собою, Берті. Не називайте мене так. Я не зватиму вас інакше. Тоді розмову закінчено. За це ви також берете, докторе? І багато. Треба, щоб заварився. Отже, говорячи саме з собою, ви заїкаєтеся? Ні. Звичайно. Це підтверджує, що ваша проблема була невродженою. Що стало її причиною? Я не знаю і не хочу знати. Є дефект, і ніхто його не виправить. Закладаюсь. Ви зможете читати без запинки тут і зараз. Якщо я виграю парі, поставлю ще кілька питань. А виграю я. Не будете відповідати? Зазвичай ставлять гроші. Поб'ємося по правилах?
Покажіть свій шилінг. Не ношу з собою гроші. А я чомусь підозрював це. Я поставлю за вас. Наступного разу повернете. Якщо він буде. Я ще не дав згоди лікувати вас. Прошу встати і поглянути ось сюди, з цього місця. Це я не зможу. У такому разі ви шилінг програли. Чи. Чи. Бути. Чи не бути? Ось. Ні, не можу. А, я ще не закінчив. Я запишу ваш голос і відтворю потім ось на цьому пристрої. Дивовижна річ, щойно привезли з Америки. Це Сільвертон. Спробуйте. На кону шилінг. Ви можете додому піти багатим. Ви включили музику, Я знаю. але як я почую, що кажу? Ну, думаю, мозок принца знає, що говорить його рот. Я бачу, ви зовсім не знайомі з протоколом. Ніякого сенсу. Бездоганно. Ну, чи обманював би я принца за якусь дюжину пенсію? Поняття не маю. На що може піти австралієць заради такої суми? Я вам дам послухати. Ні. Ну, тоді я ще поставлю питання. Дякую вам, докторе. Це мене не влаштовує. Дякую, що витратили час. Прощавайте. Сер? Запис безкоштовний. Прошу, візьміть як сувенір. Ні. Ну і добре. От прикрість. Король Георг V. Радіопривітання з Різдвом 1934 рік. Цієї миті ми всі мусимо об'єднати наші зусилля, щоб добитися відносного спокою на наших кордонах. Повернутися до процвітання, забувши про депресію, відкинувши користь, надати підтримку всім тим, хто в ці важкі роки зневірився і втратив надію. Всім і кожному. Веселого Різдва. Бережи вас Бог. Легко, як умієш. Сер? Спробуйте тепер. Поздравляю, сер. А, містер Вуд. Чудова людина. Він навчив мене всього, що я знаю. Мікрофон вам послужить. Сер, Дякую. джентльмени,
Сядь. Рівно. Не тушуйся перед чортовою штукою, дивись їй просто в око, як істинний англієць. Покажи, хто тут головний. Папа, я не зможу це прочитати. А не зможеш, цей диявольський пристрій тебе підведе. В старі часи королю достатньо було лише презентабельно виглядати і не падати з коня. Тепер ми проникаємо в будинки підданих і входимо до них в довіру. Сім'ї доводиться опускатися до наймерзенніших верств суспільства. Ми перетворилися на акторів, Ми не сім'я, ми фірма. в якій дехто в момент втратить роботу. Твій старший брат і майбутній король в ролі своєї єдиної дружини бачить дружину іншого. А він порвав з леді Фернес. І сплутався з міс Сімпсон, яка обтяжена 2 шлюбами. Я йому прямо сказав, розлучена персона ніколи не буде прийнятою при дворі. Він відповів, це його зробить абсолютно щасливим. Ха! Я певен, причина в тому, що вона спала з ним. Даю вам слово, сказав він мені, даю вам слово. У нас не було аморальних стосунків. Дивився просто в очі своєму батькові і брехав йому. Після моєї смерті хлопець погубить себе, сім'ю і націю протягом року. Хто збере уламки? Гер Гітлер залякав пів Європи, товариш Сталін іншу половину. Хто з нас встане поміж німецькою навалою і пролетарською безоднею? Ти? Отже, якщо твій брат нехтує своїм обов'язком, тобі доведеться пересилити себе. Давай спробуй. За допомогою радіо Кажи рівніше. мовлення одного з див Сучасної. Не поспішай. Вимовляй слова виразніше. науки. Я маю Розслабся. можливість. Ну, намагайся. Це різдвяний день. Звернутись до Говори! брехливий вилупок. Ви включили музику? Я знаю. Але як я почую, що кажу? Ну, думаю, мозок принца знає, що говорить його рот. Я бачу. Ви зовсім не знайомі з протоколом. Чи бути, чи не бути? Ось питання. Що благородніше, коритись долі і біль від гострих стріл її терпіти? А чи, зіткнувшись герці з морем лиха, покласти край йому? Заснути, вмерти і все. І знати, вічний сон врятує, і серця вийме біль, позбавить плоті, а заразом страждань. Чи не жаданий для нас такий кінець? Заснути, вмерти? Ніякого сенсу. Суто лікування. Жодного особистого питання. Так, адже я вам ясно дала це зрозуміти. Ви мені шилінг повернете? У мене його немає. Я так і думав. До того ж, ви обдурили мене. Фізичні вправи і виверти дуже важливі, та ваша умова дозволить торкнутися лише поверхні проблеми. Цього буде досить. Тобто, наскільки я знаю, у мого чоловіка проблеми з мовою механічного походження. Спробуємо позбавитися їх. Я буду старанним пацієнтом, докторе Лок. Лайонел. А ви готові мені допомагати? Ну що ж, механічні труднощі. Треба розслабити м'язи щелепи, укріпити м'язи язика,
повторюючи скоромовки, наприклад. Був в саду переполох, там розквів чортополох. Щоби сад твій не заглох, прополи чортополох. Прекрасно. У вас млявий живіт, і тому потрібен певний час, щоб зміцнити діафрагму. Нехитра механіка. Те, що треба. За все про все з вас шилінг. Дався вам той клятий шилінг! Можливо, час від часу я проситиму вас бути присутнім на моїх виступах. Ви підете на це? А вже ж. І це всі послуги, яких ми потребуємо від вас. До наступного тижня. Зустрічатимемося щоденно. М'язи абсолютно розслаблені. Добре, тепер пострибайте, завільніть свої плечі. От. Розслабтеся. Тепер глибоко вдихаємо, розкрийте груди, покладіть руки на ребра. Глибше, добре. Що ви відчуваєте? Здригається повітря. А в цьому суть публічних виступів. Ми з дружиною раді бути гостями в цьому важливому. Глибокий вдих, її королівська високість піднімається, і довгий видих опускається, її королівська високість. Усе гаразд, Берті? Так. Це так забавно. Мати. Скорочуйте гудіння. Мати. Мануфактурне виробництво. І ще глибокий вдих. І Джекі Джил. Джекі Джил. Пішли на пагор. Пішли на пагор. Похитайтесь. Добре. Дозволять нам дати той... Розслабте плечі. Дзвонять дзвіниці. Кицька в криниці. Дуже добре. Хто її кинув? Крихітка тіні. У вас коротка пам'ять, Берті. Продовжимо. Корова. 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 Король. Король. Добре. Той, хто може тягнути голосні у відчиненого вікна, навчиться виголошувати промову. 13, 14, 15. Глибокий вдих і І оце нехай слова лються. не лються чортові слова. Намагайтесь іще раз, Берті, ви зможете. Розчал квітополох. Да. Ма. Юта. Факел. Факел. Увага на кар. Факел. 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 Маєток Сандрінгем, 1936 рік. Здрастуй, Берті. Здрастуй, Девід. Дякую, що зустрів. Нема за що. Давно чекаєш? Боже, жахливий холод. Де пропадав? Були проблеми. І у мене. У Елізабет пневмонія. А, співчуваю. Вона одужає. А ось батько навряд чи. Я поведу. Старий хитрун робиться мені на зло. Помирає? Йде передчасно. Щоби зашкодити нам з Воліс. О. Припини заради Бога. Ти ж знаєш, він давно хворіє. У Воліс пояснила. Вона розбирається в таких іграх.
У листі патенті, що скріплений великою державною печаткою у Вестмінстері 11 липня 1912 року, його величність король Георг V видає указ і оголошує про призначення піклувальника Що тут королівства відбувається? Кустос Регні в особі Я не державних розумію, радників. зовсім заплутався. Це- Ніяк не розумію, про що Указ це? про державних радників, сер. Навіщо це? Щоби ми могли діяти від вашого Це імені, мені сер. зовсім не зрозуміло, лорде Віграм. Я не розумію. Я зовсім заплутався. Затверджено. Дякую. Дозвольте допомогти вам, сер. Так. Дякую, сер. Дякую. Вам краще, сер? Ні, мені не краще, я почуваюся жахливо. Покаталися на ковзанах? На ковзанах. Ні, Георге. Так, звичайно. Знаю, Люба. Навіть найдовша розмова всього лише жалюгідна заміна теплих, зігріваючих обійм. Ми обоє не зможемо заснути в такому віддаленні одне від одного. Девід, вечеря. Я розмовляю з Воліс. Це Берті. Ні. Нічого важливого. Не хочу. Не хочу. Зателефонуєш пізніше? Добре, до побачення. Уоліс за мною дуже сумує. Мама каже, час вечеряти. Вона забула, що всі ці чортові годинники папа спішать. Як король. Я сподіваюся, йому не боляче. Ні, сер, його величність заспокоївся. Дякую. Девід, якби твій батько був тут, він не терпів би запізнень. І інших неприємностей не терпів би. Сер, я розумію, наскільки ви не схожі зі своїм батьком. Не схожі і зовнішністю, і темпераментом. Я хочу, щоб ви знали, на будь-яке питання його величності я відповідав, дотримуючись ваших інтересів. І представляв вас в найкращому світлі. Ви завжди мої інтереси приймали близько до серця. Боюся, наші дбання будуть недовгими. Продовжуйте. Передамо нашого брата Георга милості Господа, Творця нашого і Спасителя. Хай живе король. Сподіваюсь, я буду достойним свого батька.
Що це було? Бідолаха Воліс. Я у пастці. Всі ці 25 років, що були насичені як гіркими, так і радісними подіями, король Георг являв собою приклад того, як лідер держави може бути братом своїм послідовникам. І доки він жив, він був дороговказом великої нації. Так. Він помер, Шекспір кличе. плакали на вулицях. Точно? Точно? Поламайте на голову. Ну що, шотландська п'єса? Ні, Отелло. Завжди Отелло. Ти що, боїшся? Нічого не бійся. Калібан. Ох, святі небеса, вдала здогадка. Геть інтелектуалів. Що далі? Цей острів повний звуків шелестіння й ароматів. Вони приємні й нешкідливі. Здається, наче сотні інструментів дзвенять у моїх вухах, а іноді прокинусь я, почувши сотні голосів, і засинаю знову під ці співи. Ну, інтелектуали, хто продовжить? І в сні солодкому. Розкриються хмари. Розкрившись хмари, Покрити золотом мене готові, і я, прокинувшись, знов сльози ллю. І знову кличу сон. Мій наступний пацієнт прийшов трошки раніше. Вам краще піти, хлопці. Одну хвилину, Кліфорд. Вибачте, заради Бога. Берті? А мені сказали, щоб я вас не чекав. Прийміть мої співчуття. Вибачте за вторгнення. Ну що ви, прошу, входіть, входіть. Дякую. Я робив вправи по годині на день. Попри все. Що сталося? О, я просто. Вибачте. З дітьми розважався. Хочете попрацювати сьогодні? Це біплан Кертіса. Я принесу гарячого молока. Лок. Чогось міцнішого. Я не був на похороні батька. Це мене засмучує. Можу уявити. Чим він займався? Варив пиво. А, Хоч пиво було дармове. Пом'янемо вашого батька. мені повідомили. Потім вже, що мій батько, що останні слова його були. У Берті мужності набагато більше, ніж у всіх його братів. А обличчя не міг сказати. Мій брат. Що з ним? Спробуйте проспівати це. Пробачте. Ви пісні знаєте? Пісні? Так, пісні. Ріку Свані. Я люблю цю пісню. І в мене вона улюблена. Заспівайте приспів. Ні за що. Я завжди мріяв збирати моделі, але батько мені не дозволяв. Він марки збирав, і ми це мусили також робити. Можете її пофарбувати, якщо заспіваєте мені. Мій брат Девід, дам-дам-дам-дам. Я не буду тут дзюрчати. Зі мною можете. Ви унікальний. Вважаю це компліментом. Нумо.
Угода є угода. Я не буду наспівати ріку свай. Кемтаунські перегони. Мій брат Девід говорив дуда, дуда. Коли ви співаєте, мова стає плавнішою. Ні. Якесь дивне відчуття, що Девід тепер на троні. Особисто для мене велике полегшення. Знати, що я не буду королем. Але якщо у нього не з'явиться нащадок, то ви наступний. А ваша дочка Елізабет наслідує трон після вас. Помиляєтеся ви, доктор. Доктор. Лайонел, бачите, ви не запинались. Адже я співав і того і не заїкався. Як невелике заохочення, можете пофарбувати ось ці стійки. Ваш син не буде проти. Ні, ні за що. Ми з Девідом були друзями. Зухвалі були. Вам подобались одні й ті ж дівчата? Девід дуже допомагав мені завжди, організовуючи побачення. Ми проходили однакову освіту у Полет, у палаці. В різні часи, зрозуміло. Девід дражнив вас? Ну, звичайно, всі дражнили Берті. Батько заохочував їх в цьому. Кричав: «Кажи давай!» Думав, що я припиню заїкатися. Він говорив: «Я боявся свого батька, і мої діти мають дуже боятись мене». Ви по природі правша? Шульга. За що мене карали, і я став правшою. Зрозуміло, звичайна справа у заїк. Ще що? Коригували? Вивернуті коліна. Металевими шинами цілодобово носив. Очевидно, було боляче. Нестерпно. Проте виправили. Хто вам був ближчий за всіх у сім'ї? Няні, крім найпершої, та любила Девіда, а мене ненавиділа. Вранці, проводжаючи на аудієнцію з батьками, вона так щипала мене, що я плакав, а мене терміново повертали їй. Крім того, Проспівайте. шкода було відьмі давати їсти. Батьки помітили це лише через 3 роки. І, як ви розумієте, зі шлунком почались проблеми. І залишилися. А у вас же був брат Джонні. Ви дружили з ним? Джонні був гарний. Він страждав на епілепсію. І був іншим. Він помер в 13. Його від всіх ховали. А мені пояснили, що це не заразне. Налити вам іще?
Так. А знаєте, Лайонеле, ви перший звичайний англієць, Австралієць. з яким я ось так спілкуюся. Коли мене везуть по вулиці, і я бачу, як звичайна людина витріщається на мене, то дивуюсь, як мало я знаю про його життя і як мало він знає про моє. Дякую. А для чого ж, друзі? Як мені знати? Був в саду переполох. Замок Балморал, Шотландія. Там розквів чортополох. Щоби сад твій не заглох, прополи Досить, чортополох. любий. Я мушу тренуватись, це твоя вина. Там розквів чортополох. О Боже, рубати вікові дерева, щоб покращити вид? За кого вона себе має? Квів чорт не було, намагатимемось бути люб'язними з місіс Сімпсон. Каже, що я гладка шотландська куховарка. Ти зовсім не гладка. Починаю гладшати. І готуєш рідко. Там розквів Ну, чортополох. досить, вже досить. Щоби сад твій не заглох. 3, 2, 1. Їх королівські високості герцог і герцогиня Йоркські. О, як чудово бачити вас обох. Ух. Ласкаво просимо в нашу сільську хатинку. Я тут через запрошення короля. Ваша величність. Як дістались? Вибачте, спізнилась. Радий зустрічі. Місіс Сімпсон. Дуже радий. Здрастуй, Девіде. Бачу, парк змінюється. Так, я ще не все привів до ладу. Тільки не кажіть, що я виявила нечемність, містере Черчилль. Навпаки, ваше королівське високосте. Етикет потребує, щоб королівських осіб зустрічав офіційний хазяїн, в даному випадку король, а не просто людинка. Дякую. Чим вона його взяла? Не уявляю. Очевидно, у неї є певні навички, які вона, мабуть, здобула у Шанхаї. Девід. Секунду, Люба. Вибач. Девід, нам треба поговорити. У мене стільки справ. Яких же? Королівські. Та невже? Бути королем небезпечна справа в наш час. Де російський цар? Де кузен Вільгельм? Ой, ти просто зануда. Ти вважаєш, що достатньо звільнити 80 слуг, щоб купити перлини для Уоліс, доки люди марширують по Європі з червоним хвилюйся прапором? ти. Гер Гітлер з ними розбереться. А хто розбереться з Гітлером? Куди подівся 23-й? Ти помістив цю жінку в спальню нашої матері! Мама що, вже у ліжку? Не смішно. Ось вона. Уоліс любить все найкраще. Я знати не хочу, з ким ти перебуваєш вночі, якщо вранці. Ти справно виконуєш обов'язки. Уоліс не просто якась дівка на одну ніч. Ми хочемо одружитись. Я не зрозумів. Уоліс подає на розлучення. О, Боже. А ти не можеш просто купити їй гарний будинок і дати титул? Уоліс не буде моєю коханкою. Церква не визнає розлучення, а ти глава англіканської церкви. У мене немає прав? Проте є привілеї. Це не одне й те саме. Звичайним людям можна через любов одружуватись, чому я не можу? Якби ти був звичайною людиною, то за яким правом міг стати королем? Вивчив на пам'ять чортову конституцію. А ти наче й не читав. Так ось воно в чому справа. Поновлюєш знання. Учишся ораторському мистецтву. Це обговорює все місто. Я намагаюсь
Жадаєш уваги аудиторії, Берті? Де... Що ти сказав? Пробач, я. Молодший брат намагається позбавити трону старшого. Просто середньовіччя. Уолліс? Де ти був весь цей час? З ким ти тут Тепер не спілкувалася? важливо. Наш любий маленький король такий серйозний. Намагаюся. Стільки роботи коту під хвіст. Своєму брату я не можу сказати півслова у відповідь. Чому ви з Девідом запинаєтесь більше, ніж зі мною? Вам платять, щоб ви слухали. Берті, я вам не гейша. Може, досить мудрувати? Що за чортівня в Девіді так заважає вам говорити? А що чорт забирає в вас, примушує мене говорити про нього чортову купу часу? Грубо та без заїкання. Лаєтесь ви без запинок. Та пішов ти! А крутіше можна? Чому? Пішов до біса, клятий вилупок. Першокласник таку лайку переплюв не граючи. Чорт. Чорт, чорт, чорт. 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 Чорт, чорт, чорт. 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 Так. Чорт. Чортихання легко злітає з язика. Це тому, що я злий. На Б знаєте лайку? Блуд. О, Берті. Блін. Нахрін! Нахрін! Нахрін до біса! Нахрін! Нахрін! Щоб тебе! Щоб тебе! Щоб тебе! Пішов ти! Та пішов ти! Щоб тебе! Пішов дух! Нахрін! Нахрін! Щоб Бачите? тебе! Без Чорт, запинки. лайно! Піпіска! Піска! Чорт, лайно та цицька! Тату, що відбувається? Вибач, закінчу домашню роботу. Ось цей ваш бік ми не часто у вас бачимо. Ні. Ми не можемо проявляти емоції на публіці. Подихаємо повітрям. Лок, стійте. Це не краща ідея. Що сталося? Чому ви так збентежені? Лок, ви не можете уявити. Мій брат засліплений любов'ю до особи, котра двічі була заміжня. Вона подала на розлучення, і він хоче взяти її за дружину. Боже. Місіс Уолліс Сімпсон з Балтимора. Уточнюю, королева Уолліс з Балтимора. Неймовірно. Це можливо? Ні, абсолютно. Він все одно зробить. Розверзлись пекло. А зустрічатися приватно? Це був би вихід. Чим для вас це обернеться? Я знаю своє місце. Я все зроблю лише б мій брат лишався на троні. Ви це серйозно? А раптом вам призначений саме трон. Я не буду альтернативою своєму братові. Ви можете його затьмарити. Що за вольнощі? Це схоже на зраду. Я лише сказав, що ви можете бути королем. Це зрада. Не можна дозволяти, щоб вами керував страх. З мене досить. Чого ви так боїтеся? Ваших отруйливих слів! Чому ви прийшли до мене? Ви не банкір середньої руки, якому потрібні уроки красномовства, щоб хизуватися на світських раутах. І Так чому, нагадувати Берті? мені про мій обов'язок. Я син короля. І брат короля. А ви невдаха, син броваря. Парвенюк з далекої глухомані. Порожнє місце. Уроки скінчено. Прошу сюди, сер. Резиденція прем'єр-міністра. Даунінг-стріт, 10. Справа не в тому, що вона американка. Не це нас турбує. Справа в тому, що вона двічі розлучена американка. А король, як голова англіканської церкви,
не можу одружитися на розлученій жінці. І крім того, сер, заздалегідь приношу вибачення. Як повідомляє Скотланд-Ярд, король не завжди мав ексклюзивне право на прихильність і увагу місіс Сімпсон. Вона його передавала торговцю старими автомобілями, містеру Гаю Трандлу. До того ж, ходять вперті чутки, що посол Німеччини граф фон Ріббентроп щоденно надсилає їй 17 гвоздик. Якщо його величність і далі ігноруватиме рекомендації свого уряду, йому доведеться зректися престолу, або у його кабінету не буде виходу, як піти у відставку. Прем'єр-міністре, ви залишите країну без уряду. Невже король робить, що забажає? Чи він робить те, що його піддані чекають від нього? В той час, як натовп людей на Даунінг-стріт спостерігає за міністрами, які під'їжджають і від'їжджають, вирішується... Що сталося, милий? питання, чи може Невеличкі проблеми з пацієнтом. особисте життя і суспільний обов'язок. На тебе не схоже. Що з ним? Чи може він мати особистих друзів, особисті інтереси і сам Боїться. Боїться власної тіні. Чи не тому вони й приходять до тебе? Цей хлопець міг би стати воістину великим, але він воює зі мною. Може, він не хоче бути великим? Може, ти цього хочеш? Я, напевно, переступив межу. Вибачись. Все буде краще. Вельми шкодую, містере Лок. Герцог зайнятий. Я буду радий почекати. Або прийду пізніше. І, як я вже сказав, герцог надзвичайно зайнятий. Дякую. Дякую. Парламент не може схвалити цей шлюб. Та є інші причини для турбот. Недбалість з паперами, невідповідальність, нетвердість викликає занепокоєння його позиція в майбутній війні з Німеччиною. Невже буде війна? Безумовно, сер. Прем'єр-міністр Болдуін може заперечувати це, але наміри Гітлера очевидні. Війна з Німеччиною фатум. І нам потрібен монарх, який зможе згуртувати націю. Боюся, мій брат не дуже здраво мислить ці дні. Ви обдумали, як вам краще назватись? Угу. Я... Тільки ніяк не Альберт, сер. Звучить по-німецьки. Може бути Георг? Як ваш батько? Георг VI. В цьому є здорова спадкоємність. Як вважаєте? Девід, слава Богу. Вид стомлений. Будь стійким. Берті, рішення вже прийнято. Я йду. Я це не визнаю. Ти зараз Іншого не шляху тому. немає. Я мушу одружитися з нею. Я все вирішив. Вибач. Як жахливо таке почути. Ніхто цього не бажав. І я тим більше. Приспів час, коли я нарешті
Можу сказати те, що хочу. У мене не було намірів щось замовчувати. Але до цього дня я не мав конституційного права на особисті висловлювання. Декілька годин тому я в останній раз виконав свій обов'язок як король і імператор. І тепер, коли трон перейшов до мого брата, герцога Йоркського, мені, перш за все, належить принести йому клятву вірності. І я роблю це від щирого серця. Всі знають причини, що спонукали мене зректися престолу. Але вам необхідно вірити моїм словам. Я вважав неможливим нести важкий тягар відповідальності і виконувати свій обов'язок короля, як я би того хотів, без допомоги і підтримки тієї, яку я люблю. І я хочу, щоб ви знали, прийняттю цього непростого рішення сприяла впевненість у тому, що мій брат, який має чудову підготовку для ведення державних справ, І який має прекрасні особисті якості, зможе негайно зайняти моє місце. І направити всі свої старання на посилення і процвітання імперії. Рада престолонаслідування. Сент-Джеймський палац. 12 грудня 1936 рік. Я зустрічаюсь з вами при обставинах, котрі Тобі сподобається. Візьми. Дякую, Люба. Сідла, Маргарет. Ось Монтесума. Гарний. І ще один. Взяла сідло? Мама, ось конячка і сідло. Дякую. Не плач, Сніжок. Ми тебе скоро заберемо. Мама, Так. в новому домі буде місце для конячок? Обов'язково. У палаці достатньо кімнат. Реверанс. Ваше величність. Як пройшло? я намагався ознайомитися з державними паперами. Ці документи від міністра Болдуїна. Я не зрозумів ані слова. Тут фінанси Девіда. Різдвяне звернення. А, Це буде помилкою. не думай про це. Припини.
церемонія коронації. Це буде ще більшою помилкою. Я не король. Ну ж бо, заспокойся. Тихо, тихо. Милий, Я морський офіцер, це все, що я знаю. милий, Я не король, не король. мій любий. Вибач, Що ти? пробач. Ну, припини, будь ласка. Мій любий. Мій милий, коханий. Пробач. Послухай, я не приймала твою пропозицію перші 2 рази не тому, що я тебе не любила. Мені нестерпним було життя королівської особи, поїздки старого за планом, високий суспільний обов'язок, життя, яке незабаром не буде тобі належати. Але він так чудово запинається, подумала я, що нас залишить у спокої. Підтримай короля. Боже, бережи короля. Ви приречені чекати цілу вічність. В моєму випадку. Запізнилися? Мені здається. Почувайтеся як вдома у Мертл Брідж, а хлопчики пішли погуляти. Добре. Просто чудово. А можна я сяду? Зрозуміло. Бажаєте чаю, мем? Так, але я сама наллю. А ви йдіть. Чи мені самій помирити вас обох? Ось ваш шилінг. Я розумію, що ви намагались сказати, Лок. Я обрав неправильну форму. Вибачте. Отже, я тут. Нація витримає, думаєте? 2 хвилини мовчання в ефірі. Не лише ви, будь-який заїка боїться схибити. Я не допущу цього. Якщо я потерплю провал, Девід повернеться сюди плакати. Бережи нашого короля. Не про мене. Всі монархи в історії сідали на трон після смерті попередника. Мій попередник не лише живий, але й повністю здоровий. Навіть не зміг прочитати різдвяну промову. Як ваш батько промовляв. Ви уявіть. Та тут його більше нема. Він тут, на шилінгу, що я вам дав. Його легко позбавитися. Нема потреби носити його з собою. Як і брата. Не варто боятися того, що вас лякало в 5 років. Тепер ви самі собі господар, Берті. Так? Ваш профіль наступний. Лайонел? Мертв. Ваша дружина? Так. Берті, сюди. Ви здорові, Лок? Так. Ми туди не пройдемо? Повірте, це дуже важливо. Та в чому справа? Ваша величність перший раз. А потім мем. Через «е». Не мам, як у мадам. Я не говорив, хто ви такий. Сядьте, будь ласка. Я знаю, що ваш чоловік
називає мого чоловіка Берті. А мій чоловік кличе вашого Лайонел. Не називайте мене Ліс. Ваша величність, ви можете звати мене місіс Лок, мем. Приємно познайомитися, місіс Лог. Лок, треба виходити. Не обов'язково. Я чекаю зручного моменту. А ви боягуз, виявляється. Виявляється так. Все, сміливіше. Привіт, Мертл, Люба. Ти щось зарано. Думаю, дами вже познайомились. Так що дозволь тобі представити короля Георга VI. Дуже радий познайомитись. Вашій величності залишиться на обід? Ми би з радістю таке задоволення. Проте вимушені піти. Шкода. Архієпископе. Вітаю, ваша величність. Яке дивовижне перетворення, сер. Сподіваюсь, ви пробачите, якщо ми продовжимо підготовку. А тепер я собі дозволю ознайомити вашу величність з церемонією. Увійдемо ми, зрозуміло, через західний вхід і в неф. Бачу, вся служба буде транслюватись по радіо, архієпископе. Радіомовлення. Це скринька Пандори взагалі-то. І, на жаль, довелося дати дозвіл на кінозйомку. Весь матеріал я монтуватиму особисто. Жодної миті не сумнівалися. Це доктор Лок з Харлі-стріт. Він мій логопед. Ваша милість. Якби знав, що у вашої величності є труднощі, дав би свої необхідні рекомендації. Доктор Лок буде на коронації. Я поговорю з деканом, та боюся, виникнуть певні складнощі. Я би хотів, щоб доктора розмістили в моїй ложі. Але там будуть знаходитися члени вашої родини, сер. Саме тому вона нас влаштовує. Якщо ваша милість дозволить, ми б освоїлися. Мій друже, це Вестмінстерське аббатство. Церкві треба готувати його величність. Мої приготування не менш важливі. Якщо ви не проти, без свідків. Це моє побажання, ваша милість. Я надам аббатство у розпорядження вашої величності цього вечора. Ваша величність? Йдемо. Отже, що ще? Дякую. Залиште нас. Не віриться, що я йду по Чосеру і Генделю і Дікенсу. Ви готові? Тоді за роботу. Я не збираюсь працювати. Докторе Лок. Звіть мене Лайонел. І справді, ви ніколи не називали себе доктором, це робив я. За вас. Ні підготовки, ні диплома, ні кваліфікації, лише безсоромність. Ага, розслідування інквізиції, правильно? Ви говорили про довіру і про рівність. Берті, я чув вас у Вемлі. Я був там. Мій син Лорі сказав, добре було б, якби ти допоміг бідоласі. Допоміг? Як актор невдаха? Це правда. Я не доктор. І так, я грав небагато. Дипломував у пабах.
Я вчив риториці в школі під час Великої війни. Бідолахи повертались з фронту в Австралію з важкими контузіями, неспроможні говорити. Хтось сказав: ти чудово вмієш підправляти мову, допоміг би ти цим нещасним. Я зміцнював їхні м'язи, тренував, розслабляв та розумів, що цього недостатньо. Ці бідні хлопчики кричали від жаху, але ніхто їх не чув. Мені треба було повернути їм голоси, дати віру в те, що є друг, який почує. Адже вам це зрозуміло, правда, Берті? Виставляєте себе великодушним. Перевірте, це правда. Вже все перевірено. Ви не уявляєте, хто стоїть у мене над душею. Я поручився за вас, а у вас немає освіти. Проте є досягнення. Я не маю сертифіката. Цього не вчили тоді. Всі мої знання – результат досвіду, а війна дає великий досвід. На моїх дверях напис «Еллох. Дефекти мови». Ні доктора, ніяких вчених ступенів. Киньте мене в Тауер. Кинув би, якби. Обвинувачення? Шахрайство. Перед загрозою війни ви обтяжили націю безголосим королем. Зруйнували благополуччя моєї родини, щоби прославитись, ввели в оману пацієнта, якому завідомо не могли допомогти. Пригадайте безумного короля Георга III. Схиблений король. Заїка король, котрий підвів своїх підданих в час випробувань. Що ви робите? Ви не можете тут сидіти. Підніміться! Чому? Це ж крісло. Та це не просто крісло, це коронаційний стілець святого Едуарда. Люди тут вирізали свої імена. Це трон, на якому сиділи всі королі І під королеви. сидінням великий булижник. Це камінь долі або скунський камінь. Ви вірите в ці ви дурниці? все Та мені абсолютно начхати, скільки обожнюєте. королівських сідниць полірували Слухайте цей мене! стілець. Слухайте мене! А чому ви командуєте? За правом помазаника Божого я ваш король! От іще, ви ж самі сказали, що цього не хочете. Чому ж я мушу вас слухати? У мене є право бути почутим, і в мене є голос! Це точно. А ще воля і сміливість. Ви найвідважніший з усіх, кого я знаю. Ви найкращий король. Заради Бога, що відбувається, сер? Все добре. Містере Лок, я знайшов вам заміну дипломованого англійського спеціаліста з бездоганною репутацією. І надалі ми ваших послуг не потребуємо. Вибачте. Ваша величність консультується і отримує пораду. Ви не консультувалися, але щойно отримали пораду. А тепер моя порада. Це моя турбота, і я буду приймати рішення сам. Моя найголовніша турбота – голова, на яку я маю покласти корону. Я вдячний, архієпископе. Та це моя голова. Ваш покірний слуга. Дякую, Берті. Ну що, почнемо? Вперед, на жердинку. Коли ви з Елізабет увійдете через західний вхід, вас вітатиме гімн. До тебе підводжу очі мої. Що вас особливо не порадує, бо співатимуть дуже-дуже довго. Потім наш друг архієпископ підніметься до вас по сходинках і скаже: «Сер, ваша величність, ви готові прийняти присягу?» Готовий. Звичайно, готові. Хочу перевірити, чи буде чутно на найдешевших місцях, де сидітиме ваша стара няня. Чи готові ви володіти народами Великої Британії, Ірландії, Канади, Австралії і Нової Зеландії у відповідності зі звичаями їхніх земель?
Клянусь виконувати це. Звідси вас зовсім не чутно. Урочисто клянусь виконувати це. Дуже добре. Чи готові ви у своїх справах і судженнях ґрунтуватися на законі, милосерді і правосудді? Готовий. Готовий. Далі дуже довга частина про підтримку віри і все таке інше, і решта, і ще, і ви нарешті кажете. Всі клятви, котрі я сьогодні приніс, урочисто обіцяю тримати. І нехай допоможе мені Бог. Ось і все. 4 коротких відповіді. Поцілуйте Біблію, поставити підпис, і ви король. Легко. Ледь не надягли корону навпаки. Хтось витягнув нитку, що відмічала зворотній бік корони, сер. Не загубіть цю нитку, архієпископе. Архієпископе, ми не бачимо папа. Дуже добре. Дуже добре, архієпископе. Сподіваюсь, ваші величності задоволені результатом. Ви можете виключити цей апарат. Ні, почекайте, будь ласка. Там відбувся Прошу, грандіозний сідайте. захід. Величезна кількість людей у формі являла собою приголомшуюче видовище. Всі вони зачаровано слухали промови фюрера. Папа, а що він говорить? Я не знаю, та схоже, говорити він вміє. Сер, я просив у аудієнції, щоб заявити вам про свою відставку з поста прем'єр-міністра. Мені дуже шкода, містер Болден. Пост прем'єр-міністра займе Невіл Чемберлен. Це питання принципу. Я помилявся. Я не міг примусити себе повірити, що є на світі хтось, хто настільки втратив відчуття моралі, як Гітлер. І що світ у другий раз може бути втягнутий в безодню руйнівної війни. Черчилль був правий з самого початку. Він розгадав справжні наміри Гітлера. Я вельми шкодую, що залишаю вас у цей важкий час кризи. І всерйоз побоююсь. Попереду у нас великі випробування. Я звертаюсь до вас 3 вересня 1939 рік. зі своєї резиденції на Даунінг-стріт 10. Сьогодні вранці британський посол у Берліні вручив німецькому уряду ноту, у якій сказано, що якщо до 11-ї години вони не підтвердять нам готовність негайно вивести свої війська з Польщі, наші держави опиняться у стані війни. Я мушу повідомити, що відповіді так і не отримано. Таким чином, наша країна знаходиться у стані війни з Німеччиною. Ось нарешті ваша промова, сер. Ви вийдете в ефір о 6. Загальний час виступу близько 9 хвилин. Формулювання повністю схвалені. Прем'єр-міністр також братиме участь у прямому радіозверненні до нації, імперії і Збройних сил. Лога сюди терміново. Аеростати загородження? Так. Швидко їх підняли.
Ну що, підемо до сховища? Ні, їдемо далі. Добре. Ми доїдемо. Проходьте в церкву скоріше. Так, сер. Лайонел Лок. Мене очікує майор Хартлі. Це мій син Лорі. Букінгемський палац. Дякую. Щасти, тату. Промова його величності. Добре, сер. У нас приблизно 40 хвилин до ефіру. Дуже дякую. Дякую. Може бути, попереду у нас важкі дні. Спочатку. Попереду у нас важкі дні. І Перетворюйте запинки в паузи і говоріть собі «Боже, бережи короля». повторюю, це день і ніч, але, схоже, ніхто не слухає. Довгі паузи додають вагомості будь-якій промові. Тоді я найвагоміший король у всі часи. І, до речі, якщо я король, то де моя влада? Я можу формувати уряд. Я можу призначати податки, війну, оголошувати ні. При всьому цьому я джерело влади. Оскільки нація вірить, що я кажу від її імені, а говорити я не можу. Заспокойтеся і повторимо. В ці суворі часи. Оці суворі часи, чорт, може бути доленосні в нашій історії. Чорт, прокляття, чорт, я хочу звернутись до всіх моїх. Це не виходить. Хоч співай, хоч говори. А ви з розгону. Підданих. Підданих. До кожного з моїх підданих в метрополії і в домініонах. Добре. Я звертаюсь, Дуда. Я сповнений глибоким відчуттям Дудадем до кожного з вас. Наче би переступив, чорт забирай, ваш поріг і говорю з вами. У вас у голові я влізу в будь-яке вухо. Будь-яке вухо, я влізу! Покружляйте. Кружляйте. Постійний рух. Багато з вас вже другий раз почують повідомлення про... Перед словом війна, пауза. Я ніколи не скажу це. Берті, ви зможете. І фінальний абзац, подивимось. Берті, вже час. Архієпископе. Ваша величність. Великий момент, сер. Прем'єр-міністр. Ваша величність. Радий бачити вас так скоро. Відрадно, що ви тут. Певен, у вас зараз багато справ. Сподіваюсь, нам не завадять ці чортові сирени, сер. Або чортові собаки. Я вас поздоровляю, перший лорде адміралтейства. Ваша величність. Довгий шлях. Щасти, сер. Я також лякаюся цього пристрою. У мене були дефекти мови. Я не знав. Сімейна тайна. Не дорікуйтесь. Оперувати було занадто небезпечно. З часом я перетворив їх на плюси. Дякую, містере Черчилль. Сер. Любий. Скільки в нас лок? Близько 3 хвилин.
Містер Вуд. Щасти, ваша величність. Містер Вуд, А ви тут все переробили, Лок? Так затишніше. Впустимо свіже повітря. ось так, любий. Пропали чортополох. Був в саду переполох, там розквів чортополох. Щоби сад твій не заглох, пропалив Берті, любий, чортополох. перевір, чи він працює. 4 спалахи. Потім, на моє прохання, вони вимкнуть вогник. Не треба цьому дурному оку витріщатися на вас весь час. 1 хвилина, сер. Все пройде причудово. — 40 секунд, сер. Лог. Як би все не скінчилось, я вам вдячний за те, що ви зробили, ви достойні найвищих нагород. І лицарства? — 20 секунд. Забудьте про всіх і кажіть мені. Говоріть це мені як другу. Ті суворі часи може бути доленосні нашій історії. Я звертаюсь до всіх і кожного з моїх підданих. В метрополії і в домініонах. Я звертаюсь, сповнений глибоким відчуттям до кожного з вас. Неначе би переступив ваш поріг і особисто говорю з вами. Багато з вас уже в другий раз почують повідомлення про війну. Знову і ще. Ми намагались прийти до мирного рішення, подолавши протиріччя між нашим народом і тими, хто тепер став нашим недругом. Але всі зусилля виявились даремними. Нас було втягнуто в серйозний конфлікт. І наші принципи зобов'язали нас прийняти кинутий виклик. Бо торжество зла стало би фатальним для цивілізованого порядку. У всьому світі. Це зло не приховане ніякою личиною. Законною
примітивну доктрину, що сила завжди права. В ім'я збереження всього, що нам дорого, ми вважаємо неприпустимою Саму можливість цей виклик відкинути. І в ім'я цієї високої мети я зараз закликаю мій народ тут вдома і мій народ далеко за морем вважати цю волю своєю власною. Я прошу всіх Зберігати єдність і витримку. В цей час випробувань. Завдання це нелегке. Попереду у нас гіркі часи. І війна зараз вийде далеко за поля битв. Але ми мусимо поступити так, як вважаємо правильним. І благоговійно вручити нашу долю в руки Господа. Якщо всі як один, ми станемо міцно рухатись по цьому шляху. Тоді з Божою поміччю отримаємо перемогу. Достойно, Берті. Трошки запинались на «в». А інакше б ніхто не повірив, що це справді я. Ви оратор, ваша величність. Поздоровляю вас. Дякую, містер Вуд. Поздоровляю, ваша величність. Поздоровляю, ваша величність. Дякую. Готовий. Добре? Так, сер. Перша промова війни. Поздоровляю. Попереду у нас буде багато усього. Дякую, Лок. Спасибі, мій друже. Дякую, ваша величність. Я в тебе вірила. Дякую, Лайонел. За справи. Вітаю, ваша величність. Я би сам не міг вимовити краще. Ваша величність, я в повному захваті. Поздоровляю, сер. Джентльмени, Вітаю, ваша величність. як тобі папа, Елізабет? Трошки запинався, та набагато краще, папа. Дякую тобі. А ти що скажеш, Маргарет? Ти просто найкращий, папа. А як же інакше? Всі готові? Ідемо, дівчата.
У 1944 році король Георг VI нагородив Лайонела Лога орденом королеви Вікторії. Висока нагорода вдячного короля вивела Лайонела в лицарське достоїнство, яке присуджується за видатні заслуги перед монархом. Лайонел був з королем при записах всіх промов військового часу. Завдяки радіотрансляціям Георг VI став для країни символом національного супротиву. Лайонел і Берті залишались друзями до останніх днів. Режисер Том Хупер.